Михайло Квасниця – настоятель церкви Воскресіння Христового у ГКЦ в селі Бишки Козівської громади. При парафії священник з 1994 року. Каже, нещодавно вирішили зробити в храмі ремонт. В цьому місці, на місці престолу, під час ремонту 17 червня 2024 року нами було знайдено капсулу з запискою про закладення першого каменя, власне, який ми тут зараз ще бачимо. І початок будівництва нашого храму. Записка була в скляній пляшці. Під цим каменем була спеціально вимурована ніша з каменю, де ніщо не давило на цю капсулу. Це був вигляд, ну, теперішнього нам звичного графіна. Але дуже тоненьке скло. І воно вже було трісле. Чому? Не знаємо. За печатом сорочовою печаткою воно було в дуже вологому стані. Ми от розложили на цей хідничок, воно так до сонця просохло. І так вдалося його відчитати. Завдяки капсулі, розповідає Михайло Квасниця, вдалося дізнатися справжню дату будівництва церкви. Раніше вважали, що храм почали будувати в 1936 році, а в записці йдеться, що перший камінь для будівництва заклали та освятили 9 травня 1937-го. Церква посвячена в честь Воскресіння Христового, а тут пишеться, що покрову Пресвятої Богородиці. І ми, власне, маємо два праздники. Будували церкву. Отець у мене Косович був будівничий, архітектор Євген Нагірний. Ну, отець Микола Косович був парохом. Тут є багато прізвищ. Солтес був Гринько Безкоровайний, голова комітету Іван Федечко. Прізвище Безкоровайний практично вже в Бишках нема. Голяш вже в Бишках нема. Гайдук ще є, Галушка нема. Власне, звідси можна також почерпнути, що вони були, хто були їхні батьки, які були предки, можливо, якісь нащадки десь. Михайло Квасниця каже, частина записів зберіглася, однак те, що було написано іншим чорнилом і почерком, доведеться відновлювати. Під час ремонту розібрали й старий престол. Там була ще одна знахідка – мощі. Тут був вимурований старий престіл. Перший престіл вимурований з цегли, зверху дерев'яна кришка. І в дерев'яній кришці ось ці всі речі були залиті, запечатані. І все це було накрито ось цим престолом. Не знаю, чому так сталося. То 90-ті роки відкрили церкву, церква 27 років була закрита. У старій кришці престолу було вирізано 5 ніж, де зберігалися ці мощі, розповідає Михайло Квасниця. Зверху все було залите воском, накрите дерев'яною дошкою та цинковою бляхою. Тут є мощі святого Проба. І це, власне, лист, який митрополит Андрій Шептицький написав і апробував, що це дійсно є мощі святого Проба, а довершив посвячення храму Іван Бучко. І тут пише 26 червня 1938 року. Це посвячення відбулося, ну трошки також вже цей папір не має такого вигляду, це все потребує нашої реставрації. Тут є місця, де б вони могли бути на кожному углі і посередині. Ось цей листок був тут посередині. А на углах були ось такі мощі, залиті в таких спеціальних нішах. Ось такі мощі. І біля кожного була іконка, біля кожних мощей, 4 євангелистів. Матвій, Лука, Іван, Марко. Якщо про євангелістів є багато інформації, то святий Проб був маловідомим, каже Михайло Квасниця. Святий Проб жив у 4 столітті, був єпископом. Він так мало знаний, але все-таки я шукав, і є його життєпис. Бо є святі, які так на загал знані, Миколай, Димитрій, Іван Хреститель. Мусимо розуміти, що скільки престолів, стільки мощей. З всіх великих святих Івана Богослова, чи Івана Златоустого, чи таких великих знаних, ну, не вистачило би нам всіх. Тому, власне, тих, хто є визнаний святим, наша церковна влада розділяє і роздає по престолах, щоб для важності служби Божої, щоб можна було служити. Знайдене зберігатимуть у церкві, розповідає Михайло Квасниця. Зараз шукають реставраторів, які б допомогли відновити записку та зберегти її для нащадків. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.